Копійчана війна. Саме так називають сьогодні ситуацію в Чилі. Колись одній з небагатьох стабільних країн Південної Америки. Здавалося б, ну, банальна річ. Підвищення ціни на проїзд у метро на кілька песо. А це менше гривні при рахунку. Ну, не мало б це спровокувати справжнє повстання, але саме це і сталося. Чи зможе влада країни приборкати протести? Та чому причиною кризи стало те саме чилійське економічне диво, яке так люблять нахвалювати і у нас? Давайте подивимось. Охоплені вогнем будівлі, багаття посеред вулиць і підпалені автобуси. Чилі колись називали оазою і найстабільнішою країною Латинської Америки. Та зараз тут пекло. Уже тиждень люди щодня виходять на протести, які перетворюються на бійки із силовиками. У столичному окрузі діє надзвичайний стан. Жертвами стали вже два десятки людей. Ситуацію в Чилі називають копійчаною війною, бо останньою краплею, що переповнила чашу терпіння чилійців і вивела їх на вулиці, стало подорожчання проїзду в метро на 30 песо. У перерахунку це менше гривні. Після подорожчання одна поїздка в підземці коштувала б 830 песо, тобто 28,5 гривень. Для чилійців, як зрештою і для українців, це дуже дорого, бо дехто третину зарплати витрачає на проїзд. Підземка Сантьяго – найдорожча в Латинській Америці, тож саме метро першим прийняло удар народного гніву. Якби це були мирні акції, то нехай. А коли таке неподобство коїться, навіть коли були збройні виступи проти Піночета, люди не чіпали метро, бо знали, що його побудували для нас. А зараз на це сумно дивитися. Після погромів не вціліла жодна зі 136 станцій метро. Підземка зупинилася, місто паралізували затори. Та протести лише розгоралися. Протестують здебільшого студенти, і я думаю, це правильно. Ті, хто працює, не можуть вийти на мітинги, тому нехай молодь говорить за нас. Влада реагує силою. На вулиці вивели армію і бронетехніку. Вперше, відколи закінчилася диктатура Піночета. Запровадили комендантську годину, а президент порівняв ситуацію в країні з війною. Ми перебуваємо у стані війни проти дуже могутнього ворога, який не поважає нікого і нічого. Така заява, до того ж, із вуст президента-мільярдера ще більше обурила чилійців. Адже причини масових протестів значно глибші, ніж зростання тарифів. Причина не в 30 песо, а в 30 роках неправильної політики. У нас проблема з пенсійною системою, дорога медицина і низькі зарплати. Хоча Чилі – найбагатша держава Латинської Америки, про її громадян такого не скажеш. Економічного зростання країна досягла за рахунок внутрішньої нерівності. Вона зберігається з часів Аугусто Піночета. Будуючи чилійське економічне диво, уряд зробив ставку на великий бізнес. Освіту і медицину віддав у приватні руки, скоротив соціальні видатки. Прірва між багатими і бідними – величезна. Правляча верхівка не має бажання змінювати закладену урядом Піночета економічну модель. А в ній і полягає суть проблеми. Вона дуже несправедлива. В уряді не мають наміру лікувати саму хворобу. Натомість взялися за симптоми. Підвищення тарифів на метро скасували. Президент пообіцяв підвищити пенсії та мінімальну зарплату. А ще збільшити податки для великого бізнесу. Наша мета – зняти надзвичайний стан і комендантську годину. Я вже підписав і направив у Конгрес законопроект, який передбачає зростання пенсій для 3 мільйонів пенсіонерів. Де братиме гроші на соціальні виплати і як протягне свої пропозиції через Конгрес, де в нього немає більшості, Піньєра не пояснив. Президент має покласти край системі, через яку наші батьки залишилися без медицини і пенсій, а ми – без освіти і гідного життя. Тільки тоді протести закінчаться. Наслідки масових заворушень невтішні. Збитки метрополітену величезні. Через мародерство і підпали зачиняються магазини та офіси. Вчителі, медики та промисловці оголосили страйк. Щоправда, після переговорів із урядом передумали. Та чи вдасться владі дійти компромісу з рештою чилійців – поки що велике питання. Анна Філь, подробиці тижня, телеканал «Інтер».